52-я сессия городского совета проходила в рабочую субботу, 22 декабря, и вначале депутаты планировали рассмотреть 52 вопроса, но утром их оказалось уже 55. Невероятно много, учитывая, что в последнее время на некоторые вопросы тратится достаточно много времени на обсуждение, с трудом верилось, что сессия закончится до 18:00. Так, в общем-то, и получилось. В начале сессии выступил мэр Славутича Фомичев, начал с дня ликвидатора и постепенно перешел к дню энергетика. Мы сьогодні мали зустріч в атомремонт-сервісі. Приїздив віце-президент Пишний Володимир Максимович. Високу оцінку дав колективу трудовому атомремонт-сервісу. І оголосив про те, що проєкт, запропонований Славутичем щодо створення коледжу, енергетичного коледжу по підготовці робітничих професій для атомної енергетики, в цілому для енергетики в Славутичі, НАЕК підтримав, і в 2019 році ми готові його реалізувати в дію. Підводячи підсумки, певні підсумки 2018 року, ми бачимо, що завершуємо його на досить позитивній ноті, незважаючи на всі негаразди, які були протягом цього періоду. Непроста ситуація в країні, на частині територій введено воєнний стан. Славутич випадає з цих територій через свій особливий статус Київської області на Чернігівській землі, але разом з тим розслаблятись нам не треба. Ми розуміємо, що прикордонна територія поруч з нами, населені пункти, на яких діє воєнний стан. При цьому треба віддати належне державній владі. Воєнний стан введений без позбавлення демократичних прав населення. Хоча можу всіх запевнити, заробітна плата працівникам бюджетної сфери буде виплачена в повному обсязі. Навіть ті можливості, які залишились у нас по економії коштів, будуть переведені в певні премії для працівників освіти, медичної галузі. Про це я згодом трошки скажу. Повертаючись до дотації, можна собі уявити, в перше читання бюджет виноситься в Верховну Раду, засідає бюджетний комітет, а народні депутати до проєкту бюджету подали ще два бюджети. До того, що запропоновано було Кабміну, ще вдвічі більше поправок від народних депутатів. Зрозуміло, що це нереально. Навіть вдвічі збільшити бюджет було нереально. І в цьому всьому потрапити в перелік тих, чиї бажання задовільнять, Славутичу було дуже непросто. Хоча ми завжди на слуху і про нас пам'ятають. При розгляді проєкту бюджету з поправками, які виносяться на перше читання, Славутич був відсутній на розгляді бюджетного комітету. Проводилась робота в режимі онлайн. І вже ввечері під завершення засідання ми отримали спочатку повідомлення, що бюджетний комітет буде приймати постанову щодо можливості збільшення або змін до бюджету в період між першим і другим читанням, щоб у Мінфіна не було підстав юридичних відмовити в будь-яких змінах. А згодом отримали інформацію, що Славутич внесено до переліку тих витрат, які варто розглянути до другого читання і прийняти певні рішення. Формулювання було дуже просте і зрозуміле – розглянути можливість та доцільність збільшення дотації місту Славутич. До другого читання в бюджеті ми отримали цифру замість 10 – 30 мільйонів. Намагались 50 спрацювати. Зрозуміло, що 50 не дали. Ми з Ярославом Миколаївичем потім жартували, треба було просити 100, дали 50. Тоді було так, як хотіли. Але розуміємо, що і 30 – це для нас велика допомога з урахуванням того, що ми бачимо просадку про бюджету за рахунок скорочення робіт на об'єкті «Арка» з гортанням проєкту «Новарка» в Славутичі. Просадка буде не менше 10 мільйонів. Це лише безпосередня просадка. А дотація нам дає можливість забезпечити соціальну інфраструктуру міста на 2019 рік без її скорочення або будь-якого погіршення комфортності умов відвідування славутичанами. Оце головна проблема і перевага Славутича – інфраструктура. Її треба утримувати, але вона створює ті умови, яких сьогодні в Україні точно не існує, при всьому при тому, що в нас з'являються потужні конкуренти, нові громади, до них набагато більше уваги, ніж до Славутича, бо це сьогодні трендовий
трендовий механізм щодо реформування в країні. Але разом з тим ми залишаємось одним із лідерів по комфорту проживання, і я переконаний, що так буде і надалі. Сьогодні ми в програмах і в бюджеті розглянемо ті напрямки, які ми вважаємо за пріоритетні, а пріоритетний напрямок номер один – це медицина. Пріоритетними направленнями в слідуючому році повинні стати медицина і образування. Ми підписали угоду з службою здоров'я, маю на увазі Слободівську міську лікарню. І фінансування первинної ланки медицини в наступному році буде відбуватись вже безпосередньо служби здоров'я. Це, знову ж таки, велика перевага щодо фінансового ресурсу і прямі взаємовідносини з цією структурою. Більше 50% слободичан обрали свого лікаря. 18 грудня вийшла відповідна постанова Міністерства охорони здоров'я щодо можливості збільшення кількості пацієнтів понад ліміти встановлені для кожного лікаря. До 10% це не буде мати наслідків фінансових, далі буде понижуючий коефіцієнт щодо фінансування кожного наступного пацієнта. Зрозуміло, що в цьому є певні мінуси, але 10% це вже великий плюс, і далі ми працюємо з нашими лікарями, там є інша формула, яку можна використовувати, і ми спробуємо максимально до кінця року підписати всіх слободичан, щоб принаймні 75% у нас було з деклараціями. Інший пріоритетний напрямок – освіта. Славутич – місто освіти. Це треба розуміти стратегічно. Найкращі умови для отримання освіти повинні бути тут. І цим напрямком ми повинні рухатися. До речі, повертаючись до медицини, до обладнання. Згадав людей, згадав приміщення, обладнання. Що робити з обладнанням? Те, що ми отримали в спадок, зрозуміло, що воно застаріле, здебільшого половини його немає. Ми про це вже говорили, не буду навіть повертатися. Є декілька напрямків, як вирішувати ці питання. Перше – бюджет розвитку міський, придбання обладнання і передання на користування, на експлуатацію в міську лікарню. Другий напрямок – бюджетна програма обласна. І третій напрямок – соціально-економічний розвиток, субвенція з державного бюджету. І тут знову Ярослав Миколайович готовий підтримати нас. Є в нього певний ресурс, і цей ресурс буде направлений також на придбання медичного обладнання. Своє традиционное выступление на сессии сразу после мэра секретарь городского совета Борисов начал с поздравления с Днем энергетиков. Искренне надеюсь, что мы сохраним коллектив Чернобыльской атомной электростанции, несмотря на сегодняшние трудные времена такие. Ну и надеюсь на то, что энергетика в городе Славутичи еще будет развиваться. И надеюсь, что она получит новый когда-нибудь толчок для того, чтобы мы все-таки вернулись к профильности нашего города, несмотря на то, что мы ушли вроде бы как от большей части уплаты налогов от Чернобыльской станции. Сегодня это порядка 30%. Тем не менее, мы сильно зависим от Чернобыльской станции, от того, как они платят налоги, зарплату. Вот. Поэтому желаю всем энергетикам города Славутича крепкого здоровья и перспектив. Далее традиционное в последнее время заявление от депутатов. И начало, столь же традиционное, заявление Борисова о ремонте арок. Меня на сегодняшнее выступление сподвигла газета «Теледень Славутич», которая вышла с интервью начальника УКСа, которая не просто содержит недостоверную информацию, вот, а такие факты, по которым, я считаю, нужно делать вообще отдельное расследование от компетентных органов. Ну, давайте по порядку. У нас на одной из сессий городского совета было поручение предоставить все документы, которые у нас были по этому вопросу. Документы были предоставлены в количестве две штука. Первый – это был сам проект, второй – была эта экспертиза, которые были датированы числом позже, чем были проведены работы на этих объектах. Он подверг сомнению правильность оформления писем и обращений к строительным организациям. Проведя анализ вот этой всей переписки, я могу смело заявить, что никаких писем не было. Все эти письма вписаны уже с прошествием времени, что является подлогом документа.
и что является основанием провести уже серьезную проверку в отношении УКСа по факту подлога документов, вплоть до проведения экспертизы. Еще одно заявление от Борисова о правильности расчетов между «Зеленой энергией» и УЖКХ. По всем долгам КП УЖКХ ответьте мне кто-нибудь, куда у нас деваются деньги. Депутат Нестеренко сделал заявление о необходимости организовать строительство дорог для застройщиков коттеджной части Добрынинского квартала. Были и другие обращения от депутата, в частности, Корнейчик обратился к жителям города. Жители города, которые имеют домашних питомцев в виде собаки, не позволяют себе следующие действия. Один. К сожалению, жители Добрынинского Черниговского квартала почему-то считают, что детская площадка, огороженная для мини-футбола, которая находится возле Черниговского второго, предназначена для выгула собак. Это носит постоянный характер, вплоть до того, что люди довольно-таки уже агрессивно реагируют на замечания. Происходит это следующим образом. 2-3 владельца собак закрываются в этой сетке и выгуливают там собачек. Я бы хотел объяснить, что это не только некрасиво будет весной, когда снежок немножко сойдет, но это еще и много других моментов с этим связано. Там дети играют в футбол. Там падают за руками, всем остальным бактерии и все остальное, я думаю, объяснять не нужно. А депутат Демидов предложил от имени волонтеров установить в школах для отличников образования именные стипендии, назвать их фамилиями молодых словучан, погибших в АТО. И только после этого фактически началась сессия. В первом вопросе с отчетом выступил начальник словуческого отделения полиции. На сегодняшний день зарегистрировано до единого реестру 219 криминальных проваджень. В порівнянні з минулим роком це десь понад на 100 кримінальних правопорушень менше. Зареєстровано до ЄРДР, в тому році було трішки підвищили процент розкриваємості, так званий, в порівнянні з минулим роком. В минулому році було 43% розкритих кримінальних правопорушень. В цьому році ми вийшли на процент вище 65%. Блоку адміністративної діяльності було зареєстровано, привлечено до адміністративної відповідальності 1590 осіб. Трохи більше, ніж в прошлому році, в порівнянні з прошлим роком. У нас зменшилось відсоток скоєних квартирних крадіжок. Повернення з минулим роком цей показник зменшився десь порядка в 4 рази. Взагалі у нас йде тенденція на зменшення скоєння особливо тяжких правопорушень. После этого депутаты городского совета задали дополнительные вопросы об организации остановки на углу Киевского квартала около исполкома, о ликвидации деревьев около пешеходных переходов, об увеличении светильников на дорогах около пешеходных переходов и другие. Достаточно продолжительно депутаты обсуждали вопрос о проведении аудита в ЖКЦ, УЖКХ, а чуть позже и СМЧ-5. В любом случае аудит этот в отношении КП и ЖКЦ ничего не даст, потому что тариф рассчитан непосредственно предприятием, это договорная деятельность. С этим тарифом согласились люди, которые взяли в качестве управляющей компании КП ЖКЦ. Вот. Дальше тариф по минимуму не может быть, потому что договора уже заключены фактически. А вот здесь цена не карная какая-то там допомога фінансова, в першу чергу, ну, або технічна, якщо це не робити. Якщо ми хочемо розібратися з цим, це робимо, якщо не хочемо, не робимо. Ми маємо право все ж таки контролювати роботу. Стосовно того, що стратегію вибирають директори підприємств, це, да? Ну, як ми бачимо, за останні 3 роки цю стратегію так вибирали її, що ми постійно, щорічно ми робимо ці речі під назвою допомоги, постійні допомоги щорічно, що були підприємства. Розумієте? Тому що ну, це ж комунальне підприємство і поле, все одно воно утворюється в першу чергу для того, щоб все ж таки отримати прибуток. В полеміку вступили і представники общественности. В исполкомі имеется куча економістів, бухгалтерів, в порядке аутсорсинга. Выделите депутатов, которые есть юридическое, экономическое образование, плюс работники ваших экономических служб, главбух он опытный есть. Вперед из песни. Можете проконсультироваться с Кобяк, которая была, кстати, ваша кума. Она уже внедрялась в эти документы, она пыталась там чего-то расшевелить. Подытожил мэр Фомичев. Щодо СМСЧ номер 5, то доручення юридичній службі протокольне записуємо. Перевірити,
яким чином нам тепер проводити цю перевірку. Тому що документи здані в архів, юридична особа ліквідована, щоб ми розуміли, що це буде аудит, чи це буде якась інша перевірка. Але з перевіркою я абсолютно готовий. Тому і у ЖКГ на можливість в стадії провадження про банкрутство. А сьогодні пропоную політично підтримати проведення аудиту, хай це буде 1 200 000, але з інших джерел. Ну не з резервного фонду, я вас дуже прошу. Продолжительным было обсуждение 32-го вопроса о городском бюджете Славутича на 2019 год. В основном сосредоточились на экономии оплаты коммунальных услуг для СМСЧ, которая превышает всю сумму оплаты всех школ и детских садов вместе взятых. Решили в первую очередь приобрести и установить счетчики учета тепла, выделить деньги на приобретение служебного жилья для нового медперсонала. За бюджет 2019 года проголосовало 18 депутатов. Оставшиеся 20 вопросов депутаты перенесли на следующую 53-ю сессию, которая состоится уже в новом 2019 году.